Знов зими веселі каруселі, зацвітають інеєм пухнастим. Знов заходить у людські оселі дивна казка різдвяного щастя. Знов солодким медом пахне хата і кутя з горіхами на скрині, а чебрець, любисток, дика м'ята знову кличуть у простори сині. Над селом дзвінкими колядками спалахнула тиша білозора, і дими над сивими хатками, і голубих снігів безкрає море. Заблукала у снігу стежинка, притулилась до тинів і хати, і летять, летять, летять сніжинки у різдвяну ніч колядувати. Кохали мені, вітри буйні, вітри.
Різдво, хурделиці, сніги кругом, а ми до теплої прабабчиної хати збиралися усі колядувати, чи так зустрітися, посидіти гуртом, послухати, як батюшка старий молитву творить пишну та глибоку, в льодах Дністер, поки сягає око, і світ, здається, настає новий, а на столі медівники, і куття, і яблука, горіх, і мед на скрині, багато нас. Та кожній з нас дитині запам'яталось це на все життя. Так і тепер, хоч вже пройшли роки, Різдво – це затишок бабусиної хати. Ходімо ж знов гуртом колядувати.